Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Пам'ятний знак встановили у Хмельницькому на місці, де вперше підняли синьо-жовтий стяг у 1990 році. Автомобілі для сімейних лікарів отримали 13 сільських амбулаторій із 7 районів Хмельниччини. У Меджибужі збираються байкери на мотофестиваль «Вервольф-2019». Відкрили пам'ятний знак та підняли державний прапор сьогодні у Хмельницькому у сквері імені Тараса Шевченка. Саме тут, в обласному центрі, вперше встановили синьо-жовтий стяг. На відкритті побувала наша знімальна група. Підняли синьо-жовтий стяг символічно у день державного прапора. Державний прапор вперше встановили тут 29 років тому активісти Хмельницької міської організації Народного руху України. Тоді це був перший синьо-жовтий прапор, піднятий на Хмельниччині, пригадує завідувач відділу роботи зі зверненнями громадян Хмельницької міської ради Анатолій Савченко, котрий в той час працював у міліції. Вночі, каже, прапор за вказівкою начальства зняли його колеги, а зранку нишком віддали йому. Я його взяв, потім повішав його у себе на балконі. Він певний час там перебував. Таким чином, от просто я його зберіг. Пам'ятний знак, встановлений у сквері, виготовили майстри вищого професійного училища номер 11, каже виконувач обов'язки директора освітнього закладу Василь Селізар. За його словами, робили знак близько місяця. Вартість матеріалів – 3,5 тисячі гривень. На сьогоднішній день ми маємо, я думаю, що такий достойний знак, достойний такий художньому плані виріб, який, ну, буде... Ну, прикрашати наше місто, іменно це місце, з якого почалися всі зміни нашої держави. Традицію, пов'язану із державним прапором, має хмельничанин Ігор Мельничук. Каже, бере український прапор у всі подорожі за кордон. Державний прапор – це символ, який дозволяє нас ідентифікувати в порівнянні з іншими країнами. Роблячи світлини, всі, хто не знає, підходить, де запитує, а ви звідки? Відразу там ми себе ідентифікуємо як українці. І також це привертає увагу до того, що ми за кордоном, ми популяризуємо Україну і наше місто Хмельницький. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. За півтора року до проголошення незалежності в Хмельницькому вперше підняли синьо-жовтий стяг. Де і як замайоріло знамена національної ідеї в обласному центрі і хто його встановив, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Між першим і другим поверхами Хмельницької міської ради під склом зберігається синьо-жовтий прапор. Це саме той прапор, який 9 березня 1990 року активісти Хмельницької міської організації Народного руху України підняли вперше на Хмельниччині, пригадує Лев Бірюк. В ті роки він був головою Хмельницької міської організації Народного руху України. Розуміючи те, що прапор – це один із факторів об'єднання українства, ми мали би зробити це і прийняли рішення провести мітинг і поставити щоглу металеву в тому, ну тоді він сквер не Шевченка називався в 90-му році, да? Парк, а називався по-іншому. І Шевченка пам'ятника, мені здається, ще не було тоді. Нас було небагато, десь чоловік там 30, і щогла стояла металева, ми на цій щоглі підняли прапор, заспівали, гімн заспівали і... Таким чином, це перший прапор, який був від офіційної організації, бо вона була зареєстрована, був піднятий національний прапор. Тоді, згадує Лев Бірюк, прапор простояв недовго. Десь через день, може через ніч, цю щоглу зігнули, прапор порвали, і ми вимушені були ту железяку викинути і поставити більш товщу, ну і вищу, повісили прапор, і для того, щоб її більше не гнули, ми обмазали салідолом цю, щоб ніхто не заліз. І таким чином цей прапор простояв дві, може, доби, може три, але потім все-таки приїхала комунальна машина, вишка, на ній залізли нагору, вже не гнули цю трубу, а просто прапор зняли. Оцей прапор знятий з тої щогли тоді. Прапор встановили у Хмельницькому 9 березня 1990 року, а після того, як його зняли, зберіг його у себе тодішній міліціонер, а нині завідувач відділу роботи зі зверненнями громадян Хмельницької міської ради Анатолій Савченко. Коли рухівці вивішали цей прапор у нинішньому сквері Шевченка, то дали команду старше керівництво міліцейське, щоб старший дільничний інспектор, це такий Микола Ященко, десь вночі, я цього не знав, зрозуміло тоді, щоб він вночі, відповідно, там взяв техніку і цей прапор зняв. Він так і зробив. Вранці наступного дня приходить до мене в кабінет і каже,
Денисович, я знаю, що ви, так би мовити, ну, маєте такі патріотичні почуття, та й він такий самий патріот України, нати вам цей прапор. Я його взяв, просто я його зберіг, і це тоді, в 91-му році, це був просто синьо-жовтий прапор. А зараз, якщо хочете, це вже така, ну, історична реліквія. У жовтні 2017 року Анатолій Савченко прапор передав до Хмельницької міської ради. Іван Бухал, котрий у 1990 році очолював Хмельницький міськвиконком, каже, історія встановлення прапора у Хмельницькому цікава і особисто для нього принципова. Є документ офіційний, рішення Ради Хмельницької, підняти прапор, піднімали його урочисто, піднімали ті, які воювали під червоним прапором, і ті, які не воювали, а знали про цей прапор. Тому він був тоді підняти офіційно. Єдиний обласний центр, де після того, як Верховна Рада прийняла закон про прапор. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Автомобілі для сімейних лікарів отримали 13 сільських лікарських амбулаторій із 7 районів Хмельниччини. Це другий транш забезпечення машинами центрів первинної медико-санітарної допомоги на селі. Перший виділили навесні, тоді на сільську амбулаторію було передано 27 автомобілів. До кінця року планується закупити ще 20 машин, повідомила заступник голови Хмельницької ОДА Світлана Павлишина. Це головний лікар Красилівського центру первинної медико-санітарної допомоги Олег Ватажук. Він отримав один автомобіль у Кульчинівську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Ця амбулаторія входить до складу Красилівської ОТГ. Олег Ватажук каже, раніше лікарі до хворих їздили на автомобілі УАЗ 1985 року випуску. Ми думаємо, що все-таки лікар буде експлуатувати автомобіль сам. Тобто шофера не вигідно тримати, тому що автомобіль буде обслуговуватися на станції технічного обслуговування, і лікар буде мати змогу сам поїхати на виклик і обслужити пацієнта. Наркевицька ОТГ обслуговує 6600 населення. На наш ОТГ виділений один автомобіль. І, звичайно, ми з місцевого бюджету будемо в цьому році і наслідуючи виділяти кошти на обслуговування цього автомобіля, і це буде в межах 50 тисяч. Автомобілі планується використовувати лікарями для відвідування хворих, каже заступник директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Наталя Федів. Це автомобілі саме для сільського лікаря в сільську амбулаторію. Це не для чиновника автомобіль, це не для головного лікаря автомобіль. Це автомобіль для практикуючого лікаря загальної практики сімейної медицини, які сьогодні обслуговують населення кількох сіл в радіусі до 7-10 кілометрів. Звичайно, пацієнти, які, як правило, старшого віку, похилого віку, отримати лікарську допомогу, приїхати в амбулаторію, багато хто просто не спроможний і не може. І без автомобіля, без відвідання лікарем пацієнта, таку допомогу вони просто не отримають. Основну суму коштів на придбання автівок взяли з державного бюджету, каже заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Світлана Павлишина. Це кошти державного бюджету, згідно програми «Сільська медицина». Кожен із наших 13 автомобілів коштує 574 тисячі гривень. 74 – це співфінансування місцевих бюджетів, а 500 – це державний бюджет. За словами заступника директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Наталії Федів, амбулаторії Хмельниччини до кінця року отримають ще 20 автомобілів. Зараз транспортом для лікарів сільська медицина області забезпечена на 60%. Тетяна Ворожцова, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 24 серпня з 8 до 15.00 буде перекрито рух автотранспорту на вулицях Гагаріна від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського, Володимирський – від вулиці Кам'янецької до вулиці Соборної. Про це повідомила інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська. За її словами, дорогу перекривають у зв'язку з проведенням заходів, присвячених 28-й річниці Незалежності України, з метою забезпечення публічної безпеки та громадського порядку, дотримання безпеки дорожнього руху під час святкування. Байкери з різних куточків України з'їжджаються сьогодні на мотофестиваль «Вервольф-2019 Вікінг», що проходить у Меджибужі. Організатор фестивалю Володимир Бадлюк розповідає, що фест триватиме до 25 серпня включно. Продовжить Анастасія Збродова.
11 років поспіль мотофестиваль проходить на території Меджибіської фортеці. Тематика цьогорічного – вікінги. У програмі показове шоу лицарів та вікінгів, тематичні майстер-класи, а також виступи рок-гуртів з усієї України. Мирослав Лученський приїхав на фестиваль з міста Косів Івано-Франківської області. Розповідає, що на мотоциклі їздить 19 років. Дізнався від друзів про фестиваль, приїхав вперше. Я не знаю, що чекаю, поки що мені тут все подобається, гарна атмосфера, а далі побачимо вечором. Всеволод Чехун приїхав з Києва. Одяг та його доповнення, каже чоловік, робили разом з жінкою. Розповів про свій музичний інструмент. Це волинка насправді. Ось, і хоча волинка переважно асоціюється у людей з Шотландією, ну на мені така картата спідничка, яка зветься кілт. От насправді це іспанська волинка. Це модель іспанської волинки, десь 18-19 сторіччя, але робив наш київський майстер. Майстриня декоративної зброї для вікінгів Валерія Купер приїхала з чоловіком з Одеси. Вони роблять та продають вироби з дерева та шкіри. Розповідає, займається цим 10 років, а розпочалось усе з весілля. Спочатку ми вирішили зробити своє весілля у стилі вікінгів. Ось, якщо ви подивитесь на мого чоловіка Віка, то, собственно, він дуже схожий, він навіть без костюму і без нічого дуже схожий на вікінга. Віталій приїхав вдруге на фестиваль. Він з Хмельницького. Розповідає, свій одяг та прикраси робив сам. Тому, каже, чекає майстер-клас з виробів зі шкіри. Того року був вперше, але як музикант. Я виступав разом із гуртом. Враження в цілому за той рік, я скажу, що були неймовірні, адже більше всього грає роль сама атмосфера. А атмосфера, тут скажу, ну, приїхав як ніби додому. Організатор фестивалю Володимир Бадлюк розповідає, що сьогодні у програмі екскурсія по території фортеці, а ввечері – рок-дискотека. Додає, що минулого року з'їхали 600 байкерів. Каже, цього року також розраховують на таку кількість. Завтра в нас буде насичена програма, будуть у нас такі показові бої вікінгів, це професійні такі реконструктори, скажімо, да, ну вони просто показово влаштовують шоу. Будуть волинкар буде, там як гра на волинці, лучний тир, буде кузня, різні майстер-класи, родзинкою стане гонка на таких дрифт-байках біля фортеці, біля стін фортеці. Тобто це буде так цікаво. Таких мотоциклів ви ще не бачили. Володимир Бадлюк додає, фестиваль триватиме до 25 серпня, а учасники та відвідувачі розташують намети на ночівлю на території фортеці. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 80 учасників та 10 команд взяли участь у міжнародному турнірі з волейболу серед ветеранів. Змагання стартували сьогодні в Хмельницькому. Всього у турнірі змагається 6 чоловічих команд у віковій категорії 45+, і 4 жіночі команди у віковій категорії 35+, розповідає організатор турніру Ольга Вахрамієва. Тут грають майстера міжнародного класу, майстера спорту України. У першому протистоянні команд Буковина – місто Чернівців, Україна, і Полісся – місто Мінськ, Білорусь. Перемагає команда з Чернівців. Скажемо відверто, суперник був достойний. Ну, але ми приложили максимум зусиль для того, щоб перемогти. Звичайно, нема тої команди, яка не хотіла би перемогти. Ну, напевно, у нас удачі і бажання було більше, ніж у команди наших суперників. Капітан команди Полісся Віктор Конвішер поразкою не розчарований. Завжди, звісно, важлива перемога, тому що це емоційна складова. Участь – це не тільки змагання, це і неформальні розмови. Ми спілкуємося, п'ємо каву, згадуємо минуле, будуємо плани на майбутнє. Це особливо важливо для ветеранів – згадати молодість і в душі залишитися молодим. На другому майданчику змагаються жіночі команди «Оазис» міста Київ і команда «The Best» з Хмельницького. Перемогу здобувають хмельничани. Перемога завжди вона дається, ну, нелегко, але злагоджена робота команди, ну, показала все. Всі стояли на своїх місцях, все було так, трохи було помилок, але загалом результат
нас порадував. Нагороджувати переможців надзвичайними кубками, додає Оля Вахрамієва. Кубки в нас вироблені в Кам'янці-Подільському, ексклюзивні, з глини. Завтра на День Незалежності відбудеться фінал і нагородження спортсменів. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!